Прошу проголосувати за це, і я почну тоді писати протокол. Чи у вас є мандатики, вони у нас мають бути, да? Тим, кому ви дали. Якщо немає, давайте підняттям рук. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Є проти? Є утрималися? Дякую дуже. Давайте тепер оберемо лічильну комісію. Тих там три особи, які швиденько будуть нам рахувати. Хто готовий? Добровольці. Хто хороший, хто гарно рахує? Да? Він не стріхає. Визначіться, будь ласка. Він любить рахувати. Він вже під стріхою. Давайте там на гальорці, хто у нас? Василій Мирошник є? Давайте, ну самоорганізовуємося, колеги. По одному, раз, два, три, вийшли. Наталя Калініченка, потім Мартинов, так. Калініченка і ну піднімається. Нема Лермонтова. А Мартинов є. Лермонтов теж в Луганській є. Будь ласка, пані Надія, прошу вас. Чи правильно називають? Та ні, давай, да, Наталя. Да, да, по секторам, да, давайте. Боже, я щоб ім'я неправильно дав, називаю. Да. Люда. Ну давайте по секторам, ваш сектор. Раз, Наталя, да. А, далі. Давайте так. Так, будь ласка, тоді прошу, Саша. По процедурі ми зараз маємо що зробити? По процедурі ми маємо прийняти рішення про заснування організації. По процедурі ми маємо прийняти рішення про заснування організації, яка, можливо, буде називатися Асоціація місцевої преси. Є якесь зауваження стосовно назви? Немає. Немає. Тобто, пропоную зараз проголосувати за створення так, Асоціації місцевої преси. Хто за? Давайте, щоб не рахувати. Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Нема. Ну, вам пощастило. Я навіть знаю, оскільки я не вмію рахувати, скільки за. Пункт другий. Мета діяльності, тобто захист сприяє... Мета і діяльність. Ну, зрозуміло, що захист свободи слова, розвиток місцевої преси, оскільки асоціація місцевої преси, захист прав трудових колективів, в яких теж і редактори, значиться, числяться. Тому пропоную проголосувати за мету. Наша мета одна – свобода, незалежність і багатство, мабуть. Хто за? Хто проти? Утримались? Нікого. Один телефон. І все. Статут організації... Так, статут і організація. Значить, те, що стосується статуту організації, я пропоную, щоб підтримали ми таке рішення, що взяти за основу типовий статут Міністерства юстиції, доручити правлінню організації внести необхідні редакційні правки. Він типовий для громадських об'єднань. Так, хто за те, щоб затвердити з формулюванням Тетяни Котюжинської статут громадської організації Асоціація місцевої преси взяти за основу у Мін'юста. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Далі, керівні органи. Пропонуються такі керівні органи. Ну, відповідно, найвищий керівний орган – це з'їзд або конференція. Наступний керівний орган – це Рада, до якої, от, за аналогією з Національною спілкою журналістів, це от наше правління, до правління входять представники регіональних організацій, ці керівники регіональних організацій. І далі правління,
у нас спілці журналістів, це секретаріат зазвичай називається, значить, типу управління, і ревізійну комісію. Оці три органи потрібно передусім убрати. Окей, починаємо з правління, так? Ну так, в раду, просто війдуть. Рада. Рада входять керівники обласних регіональних організацій, які тут є, так? Посміхаються мені. Стосовно правління, тобто секретаріату, це виконавчий орган. Потрібно вам визначити, скільки осіб, по кількості осіб. У кого є які пропозиції по кількості осіб? Це рада. Правління має бути виконавчий орган. По-перше, менше, по-друге, якісний склад. Оскільки вони мають збиратися, ну, три чоловіка – це ВЧК, тройка. Сем-восем. Хто за те, щоб до складу правління входило 7 осіб? Дякую. Хто проти? Утримався одноголосно. 7 осіб. Ну, мабуть, треба запропонувати 7 осіб. Хто бажає? Бухтати, спасибо. Можна? Ти записуєш, може? Записуєш. Григоренко, Бухтати, Смовш, Катюжинська, не поспішайте, Назаренко, Калініченко. Одну секундочку. Ну, 7 чоловік. Будучи доповнення по персональному складу, як будемо голосувати? Списком, да? Є пропозиція проголосувати списком. І так, Тетяна, ще раз наголошую. Григоренко, Горобець, Бухтатий, Смовш, Назаренко, Котюжинська, Калініченко. Нема доповнень заперечень? Нема. Хто за пропозицію, що названі особи війшли до складу правління, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, хто утримався, приймається. Дякую за конструктивне голосування. Такої одностайності, аби нам в парламенті ще. Ревізійна комісія. Не бухгалтери. Це авторитетні і принципові люди, які не будуть рахувати гроші. Ну, вони теж будуть рахувати гроші, але тут головне принциповість, чесність і справедливість. Тому пропоную найбільш авторитетних. По-перше, кількість, да? Три чоловіки? П'ять чоловік, так? Якщо п'ять чоловік, задовольняє вас кількість? Ні, спочатку за кількість. За чисельність. П'ять чоловік в ревізійну комісію. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую, одноголосно. П'ять чоловік, будь ласка, найбільш авторитетних людей, які знаходяться серед нас. Вікторук. Раз. Скрипченко. Два. Девін. Де Мірошник? Покажіть Мірошника. Сидить, не втік. Є. Мірошник. Є. Тітова. Чотири, так? Скіпчик. Скіпчик. Ну, відстояв своє приміщення. О, досвід є. Справедливо відстояв. Справедливо, досвід є боротьби. Є п'ять чоловік. Вікторук. Скрипченко. Мірошник. Тітова. Скіпчик. Хто за ці кандидатури? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? То рука піднята, утримався чи то ще за? Одноголосно за. Тепер, шановні колеги, потрібно визначити особу, яка буде здійснювати процедуру реєстрації у Мін'юсті. Тюжинська відразу взяла відвід. Ще до того, які запропонували. Ну, я
доручив цю справу, можливо, я трошки не правий, але тій людині, яка буде керувати цією організацією. Так? Якщо людина зареєструється, вже перша буде ця зірочка, як на фюзеляж літака. Якщо ні, то покаже свою принциповість і здатність. Як ви уявляєте, я буду писати лист і сам його розглядати. Даю слово Тетяні. Дивіться, колеги, да, у нас, значить, ця проблема, звичайно, у нас була, тому що в обласній організації, в обласних семінарах називалося прізвище Олександра Бухтатова, і дійсно він парирував це тим, що як я буду сам собі листи підписувати, відповідати, а поки я там сижу, у нас щось рухається. Ну і з цим важко сперечатися, дійсно. Тому от були такі сумніви. Ми можемо просто з іншого боку, дійсно, думку людей ігнорувати не можна, і тут потрібно визначитися. Ми можемо визначити таким чином, що у нас може бути і голова ради, і голова правління. Тобто голова ради – це та людина, яка у нас буде занесена в усі реєстри, яка буде писати листи, да, грубо кажучи, і яка буде керувати зібраннями саме ради, тобто всіх от нас, керівників, всіх вас, точніше, керівників обласних організацій. От ми можемо обрати цю людину і можемо обрати от голову управління, тобто людину, яка теж буде при посаді, я думаю, що раптом воно знадобиться, да, десь назватися і так. Можемо обрати отаким от чином. Тобто правління просто може або самостійно там визначитися щодо свого, а зараз просто когось обрати для того, щоб голову ради саме. Да, прем'єр-міністр. Пропозиції. Извините, друзі мої. Я хотел несколько слов сказать о положении в Луганской области. Там сложилась на сегодняшний момент вот такая ситуация, что официальный Панков, он находится на той сопредельной стороне, так сказать, будем говорить, да, на чужой, на оккупированной. А у нас прошел пленум, но еще не утверждено, Татьяна Вергун еще не утверждена. Поэтому мне хотелось бы, чтобы мы сейчас решили вопрос о том, чтобы ввести управление человека от Луганской области. Ну, у меня есть предложение Климанова ввести, ну, а там на ваше рассмотрение. Вот такая ситуация, как посмотрите. Принимается. Я думаю, что мы Дмитрия Климанова обязательно внесем в состав Рады, потому что в Раде будут представлены все регионы. И это будет правильно. Потому что я хочу немножко разделить НСЖУ, это творча спілка, мы створим громадські об'єднання. Громадські об'єднання, согласно нового закону про громадські об'єднання, громадські організації, об'єднує, можуть входити представники і асоціації областей. А громадські організації об'єднує лише фізичні особи. Тому ми хочемо, щоб наша Всеукраїнська асоціація місцевої преси об'єднала ті вже створені асоціації, які сьогодні діють в Чернігові, в Харкові, в Сумах і так далі, Львів, Черкаси, Київська область. Розумієте, про що думаю? Ви очолюєте я очолюю, зареєстрована в Харківській області в Мін'юсті, але є пропозиція, щоб ця людина була все ж таки з Києва. Ну, на мій погляд. Я хочу запропонувати тоді Назаренка, він з Чернігова, це найближче до Києва. Бо Григоренко з Харкова поки доїде, це асоціація розвивається. Да. Тут треба підходити дуже практично. Ця людина повинна бути поруч з Києвом. Ну, може грубо так сказано. Ми пропонуємо Олександра Назаренка. Олександр Назаренко. Доброго дня, колеги. Справа, тому що мене вдруге сюди запрошують, а я до мікрофону ніяк не доруся. Тому спасибі за пропозицію, є можливість виступити. Насправді, я дуже з багатьма знайомий, дехто мене сьогодні вперше бачить. В принципі, у нас в Чернігові я очолюю Асоціацію регіональних засобів масової інформації.
яка досить успішно діє з 2006 року. От сьогодні Костя розказував стосовно того, скільки редакторів у Харківській області змінилося з 2004 року. У нас, по суті, з 2004 року, ну, так, десь одиниці буквально пішли. І я думаю, що це не в останню чергу була заслуга саме нашої асоціації, бо ми тоді дуже активно почали працювати. Ми тоді уклали декларацію з нашою обласною адміністрацією, тобто ми застерегли, знаєте, як такими прапорцями, куди влада не може рухатись далі у стосунках із нами. І я думаю, що нам це вдалося. Зараз ми досить успішно працюємо з грантовими проектами. Зокрема, стосовно зараз у нас грантовий проект стосовно висвітлення проблем переселенців. Ми працюємо не тільки в Чернігівській області, ми були нещодавно в Сумах. На наступному тижні у нас тренінг проводимо в Харкові. Тобто ми вже почали свою роботу вести і в інших областях, в інших регіонах. Тому, в принципі, у мене якби досвід є, хоча я розумію, що це додатковий великий обсяг роботи. Наразі у мене, в принципі, посад дуже багато, я навіть вже намагаюся їм ділитися. От. Але, зважаючи на те, що це дуже, дуже важлива робота, знову ж таки, з досвіду нашої асоціації, дуже важлива і потрібна робота саме зараз, коли розпочинається процес реформування і стосовно залучення грантових коштів, і стосовно юридичної допомоги. Бо ми сьогодні бачили, як Натаню накинулися з запитаннями, їх маса, і одна сама вона вирішити не може. Ми маємо цю роботу будувати сотово по областях, по регіонах, щоб в кожному регіоні була людина, яка зможе відповідати на такі питання. Тетяна буде по глобальних працювати, а ось по таких, як і ми сьогодні з вами чули, це ми маємо вирішувати на місцях безпосередньо. Тому, в принципі, з мого боку готовність є, якщо з вашого боку буде довіра, будемо працювати. Ваша посада? Моя посада – головний редактор газети «Наше Слово», це місто-мена Чернігівської області, ну і громадська діяльність, асоціація регіональних ЗМІ Чернігівської області. Ну, на сьогоднішній день у нас тираж газети 8 тисяч, він, на жаль, упав. Були часи, коли ми мали 10 тисяч, але з того часу впало і населення на 10, да, десь на 10 тисяч нашого району, зараз 35 тисяч у нашому районі. Ну, тим не менше, показник тримаємо. Можна ще пару слів? Зараз, одну секундочку. Підождіть, одну секундочку, ну хочу сказати, дійшов вже до мікрофона, дорвався. От, мені важко вибрати, хто краще, бо я співпрацюю із Григоренком, із Грабсем, і з Сашою працюю. Більш багато ще так, також постійно звертаються. От, єдина перевага, вони всі майже на одному рівні, всі активні, всі свідомі, всі досвідчені, скажімо так, і чиновники, і керівники. Але перевага, яка є у Назаренка, це те, що він близько до Києва. Близько до Києва. Це немаловажно. Будь ласка. Найголовший та чернігівський заслужений журналіст України. Я хочу сказати, що це людина, яка генератор всіх ідей на журналістів нашої області. Приклад, я не знаю, що Стьом, правознавець прекрасний, друг надійний. Є пропозиція винести на голосування. Шановні колеги, хто за те, щоб обрати Назаренка Олександра головою Ради Асоціації місцевої преси, прошу підняти мандати. Дякую, прошу опустити. Хто проти, хто утримався, я без лічильної комісії оголошую результати голосування одноголосно. Привітаємо Олександра Назаренка. Рухаємося далі. Раду ми будемо обирати? Раду. А Рада, якщо можуть зараз визначитися, хто лідери в областях, хто керівники будуть в областях? Ну дивіться, сьогодні у нас присутні 23, да? 23 регіони. Таня, 23 регіони присутні? 23. Ну, я знаю, хто, де, які асоціації вже створені, я прошу просто мені потім допомогти. Я пропоную з Черкащини Анатолія. Анатолій Федорович, підніміться, будь ласка. Вікторук.
від Черкащини, він очолює, як то кажуть, гласно, негласно, формально чи юридично, лідер серед редакторів районної преси. Я пропоную Вікторука Анатолія, щоб він війшов до складу від Черкащини. Давайте відразу і будемо голосувати, якщо можна. Списком, так, да? Добре. Другий, ми говорили Кліманов, Дмитрій Кліманов від Луганщини. Дмитро Кліманов, підніміться, будь ласка. Від Одещини. Підніміться, будь ласка. Яке місто? Редакція? Місто Арциз. Арциз. Прізвище, ім'я ваше повністю? Є. Добре. Віра Мальчук від Хмельниччини. Нема заперечень. Дякуємо. Далі. Від Сумщини у нас вийшла Калініченка Наталія. А якщо вона управління? Все не завадить. Григоренко від Харківської області пропозиція пролунала. Рівне. Василь Бурченя. Підніміться, Василь, будь ласка. Підніміться, не привстаньте, підніміться. Дякуємо. Смовш, Київська область. Ігор? Леус. Ігор Леус, Кіровоградщина. Є, по реєстрації знайдемо вас. Іванців Микола, Львівщина. Нема заперечень. Житомирщина, Михайло Мельник. Михайло Мельник, Житомирщина. Дякуємо. Михальчук Антоніна, Волинська. Тоня, дякуємо. Дьомін Юрій, Запорізька. Є? Ага. Донецька область. Я думаю, що Кульбаку, може, ми включимо Олександра Заславянського.